Грінбергер Бланш – пшеничне бельгійське пиво з дуже давньою історією та сповнене легенда. Фенікс на етикетці – це герб Грінбергського аббатства, яке протягом 9 віків кілька раз спалювали. І девіз аббатства і цього пива – спалений, але не знищений. Ідеальна подача при температурі 8 градусів, фірменному бокалі, якого в мене немає, на підносі, який палає. Підпалювати ми сьогодні нічого не будемо. Бланш – спеціальне пшеничне пиво, 6% алкоголю, 13 одиниць гіркота. Кажуть, що смакує добре і з м'ясом, і з рибою, і з сиром, і з іншими снеками. Класичний фруктовий смак для пшеничного бельгійського пива з нотками цитруса, хоча варять це пиво в Польщі, компанія Carlsberg, сучасний власник бренду. Залишаємо заявки в коментах на великий огляд пива Грінбергену.